Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Бог кличе до себе на захід сонця стіні мертвих дерев обвуглених. Як нам бути сьогодні? Тому що досі дні були тихими, а місяці круглими. Неспокійно, а небо не личить втома. Йому личить озера, в озерах верби. Сутеніє, і діти спішать додому. А Бог знову кличе когось до себе. Ігор Місяк, український поет, письменник, який в 23-му, здається, році випустив свою першу єдину книгу «Завод». І в 29 років віддав життя за Україну. Цю книжку легко знайти в магазинах і в інтернеті, вона там коштує якихось 150-200 гривень. Замовте, придбайте, прочитайте. І більше звертайте увагу на живих поетів і письменників, і митців. Їм більше треба ваша увага, поки вони живі. В ефірі передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ-ФМ». У мене в гостях сьогодні колишній військовослужбовець, вже цивільний, і військовий волонтер. Добрий вечір. Добрий вечір. Рома Красюк і Артем Бондар. Роман, ти увірвався в поетичну тусовку декілька місяців тому, а тиждень тому, да, ти привів з собою Артема. І ваш виступ, я пам'ятаю точно атмосферу на першій каві, ви по черзі прочитали свої вірші і була тиша. Люди думали. Це зачепило. Це не були такі порожні оплески в знак подяки, що хтось вийшов до мікрофона, прочитав свій вірш, звісно, це круто. Давайте відразу, як візитівочки для наших слухачів і глядачів, прочитаємо по одному віршу для початку. Ну, я почну тоді, ти що починає. Отже, Рома, Роман Красюк. Так, зачитаю вірша, з яким я першу каву ту виграв. Угу. Така собі дійсно візитівка. По квартирам тулюсь втулкою безкорисною, життя ще на місці, та я вже наче не в курсі, врізаючись в цивілку металевими мисами, ПТСР сольові шмари та все в тому дусі. Харить твоє кільце в порошковому носі, собі повішу ланку ручного розкриття. Може так впишусь у ваші води, щоб в бані не відрізнятися від мажористого кабана. Мій психолог радив думати, що ти волонтер, що ти возиш маск-сітки прямо на СП, що в тебе сотня прийомних інвалідів дітей, що в тебе фонд на лярд сірих грошей. Мій психолог попросив більше не заходити, знайти когось іншого на хуєвшій історії. Видивився з чатів, не дивлюся сторіси, тікаю час від часу в землянку від молодості. Засилля двометрових жовобів в качалках відбиває цікавість до атлетизму і спорту. Здихоки героїчно гинуть в посадках, від сюру та абсурдизму рве морду. В Карпатах багато виносливих туристів, таких би піром в тераконовий тил, вичавити з них максимум користі, тоді вже відпустити в чорногорські хребти, ловити ухилянтів на тисі на гумових човнах, в повнім спорядженні зі списаним БК. Бойовий медик, інвалід, списаний, від всіх на світі з контексту висланий, серед штурмуючих Кам'янку у вічності, моє ім'я ніяк вже ніколи не вміститься. Доки ви не чули навіть про Nord Division, мої побратими гинули за невідомі позиції, за такі, що не чули і самі норди. Всіх все одно не згадаєш, все норм. Як вписатися, якщо ніколи не вписувався, як воскресити Сергія Болта і Яріка Кмітя, як накладати січ на відірвану ногу, якщо тіло інше розмазане по оточенню, як брати слона вночі без БК і теплого, як Яцківку знайти на всратім Google Maps, відмітити, де бармен знайшов смерть, сусід своє пойво з безлактозного, пийте свій раф, топчіть трамвайну вулицю, доки мій раф доходить від пневмоторексу. Яке мені діло до ваших народних забав? Цікавитися і купати, хто з хохлів більше крав? Яке діло цивільнику до природної правди? Яке там мені діло до філософської істини? Мого побратима на мою донюху ховав, якого я сам не дотягнув із посадки. От і вся моя правда, вся моя істина. Те вже сам цивільняк, це все софістика. Яка в
Містика, яке гегеліянство вуха, біографії та трактати кабінетних євнухів, чиста критика невідпрацьованих цілей по той бік життя і смерті, по той бік цивілів. Я віддамся шекелі бізнесових мрій на хабар, щоб мене відправили в сіряк. Єдиний вірний шлях з можливих дій капіталу менеджменту дырявих драхм. Я їхатиму на потязі в повнісінькій самотності, радісний своєю волею, схильністю долі. Я зачищатиму садиби селищ руїн за свіймання мирної існуючої країни. Це було епігонство до Nord Division, насправді. Давай скажемо, хто такий Nord Division, не всі знають, що такий Nord Division. Хто такий Nord Division? Хто такий Nord Division? Це костяк Nord Division складається з харківських таких собі районних людей, мужиків, пацанів, я не знаю. Це репери, це вони читають реп? Це репери, так. Вони займаються тим, що в основному воюють, чи зараз в батальйоні Кракені, чи в третьому ОШБ, і час від часу, коли в них є можливість така, вони приїжджають на студію і записуються. Відповідно, але ж вони починали до 22-го, здається, свою творчість. Не знаю, я слухав саме їх вже після 22-го, останні такі вже альбоми. Ну, відповідно, якість і текстів в них не на найвищому рівні, і якість запису з технічної точки зору. Але воно саме таке, тому що в них немає достатньо вільного часу, щоб цим займатися. Вони займаються більш важливими речами. В хіп-хопі це називають true, тобто справжнє. Вони дійсно, я слухав деякі композиції, вони дійсно, це не радійна музика, але це справжня музика, актуальна музика, та, яку варто слухати, якщо ти хочеш розуміти, принаймні спробувати зрозуміти, що відчувають, бачать і чим живуть наші солдати, не тільки хлопці, але й дівчата на фронті. Так. Я правильно сформулював? Цілком. І можна зрозуміти їхні деякі, можна зрозуміти деякі почуття військових через їхні тексти по відношенню до того, як слухаючи те, що написано в їхніх текстах, їхні якісь претензії щодо тих, хто їх змушує, питає, чому ви не пишете українською, якщо вони там пишуть якісь. А в них і українською, і російською є. Вони ті справжні українці, які розмовляють і російською, і українською, а може і якимось ще мовами. Так, але можна зрозуміти їхній дисонанс від того, як, цитуючи, розкажи нам, як жити, потеряшка Закарпатський. Так, я розумію. Так звучить це від них. Вони, якщо і чують десь якісь претензії до своєї російськомовності, то зазвичай вони це, навіть якщо і сприймають якось, то сприймають саме як від потеряшки Закарпатського, який там вже виїхав за кордону. Це теж треба розуміти. Їхні текста – це величезний культурний шар. Це так, дійсно, так воно і є. Це джерело так навіть є. Не тільки для мистецтва, я думаю, це цілком собі джерело для істориків в майбутньому буде. Ну така, Рома, у тебе важка візитівочка вийшла, філософська, серйозна дуже. Ну а що робити, якщо отака реальність? Артем? Моя візитівочка буде трошки полегше, вірш називається «Питання між правдою та Україною. Хай пір обирає правду. Краще милуватися руїною, ніж вбачати у ній ваду. Я не хочу шукати сенсів. Мене дико змучили книги. Я давно не помічаю тенденцій. Не цікавлять суспільні ігри. Обережність у флірті з долею – це невід'ємна частина буття. Свята вода в переміжку з волею. Чергове метафоричне сміття. Я змушу себе повірити в Бога. Всеосяжна остання смерть. Віднайду свою вічну дорогу. Поведе мене з світу геть. Дякую словниковому запасу графоманської лінивої роти за можливість бути в запасі поетичного війська Європи. Хай і не витягну навіть цю роль, та все ж оправдаю свою писанину. В колоді моїй крестовий король ляже наступному у домовину. Ліси горять, під пилок дзвінкий шум, на край виштовхнуть ці марення. Руйнуються будинки, генеруючи сум, позбавляючи зиму забарвлення. Відчаї тонуть, новини проказани. Серед слабко змитих чорноземів нам дочекатись потрібно весни, на час реалізації невдалої ідеї. Волога брудна земля – це сніг весни. Історія визначить, хто був правий. Хай струмки покажуть дорогу туди, всі мрії про схід щезають за обрій. Під черговий постпанковий шепіт,
Виїде сонна евакуаційна бригада. Крізь запах цигарок, каву та піт. Туди, де Україна важливіша за правду. А Україна важливіша за правду? Так. Саме за правду? Саме за правду. Чим ви займались до 22-го року? Навчалися. Навчалися. Я займався фотографією. Була в мене мрія колись стати фотографом комерційним. Ну, якщо це справжня мрія, то воно станеться і відбудеться. Колись, можливо, так. А ні, перепрошую, я збрехав. Я, окрім того, що навчався, я вже тоді був на контракті. Я ж з 20-го року Збройних сил був. Ну, і ти після вуза пішов в армію? Ні, під час вузу пішов в армію. Я вирішив проміняти один контракт на інший. Де ти? Мені трохи більше сподобався. В Драгоманові, дай йому Боже здоров'я, там така будівля стара в тому корпусі на історичному факультеті. Викладачі жартували, що там під час Другої світової німці навіть бордель погодували відкривати. Ти такі подробиці розповідаєш цікаві, а є якісь екскурсії музейні в Драгоманово, що такі розповідають? Так там навіть не відкриває, що там дивитися? Ні, ну можу. Слухати, музеї, екскурсії – це слухати також. До війни ви писали вірші? У багатьох військовослужбовців або людей, пов'язаних з війною, відкривається оцей, це джерело саме під час війни. У багатьох, може, не у мене. Ми хотіли випустити першу збірку з ним на пару ще, коли разом навчалися в школі. А ви давно товаришуєте? Так, близько 10 років вже. То ви такі старі вже друзі? Так, я ж кажу, ми хотіли випустити першу збірку, надрукувати у 18-му році. Самовидатно. Все підготували для неї? Все підготували. Ну як все? Ні, не все. Ми просто наробили віршів, відправили редактору. Вона продивилася, відредагувала, скинула назад. Я в неї так запитав ще, як вам? Вона сказала, що це говно. А куди ви скидали? В яку редакцію? Кому? В інтернеті, здається, просто знайшли редактора. Які в мене могли бути знайомі, скільки мені тоді років було? Так, по 17, по 18 років. Я ще пісок їв досі. Смачно було. Якщо не менше, знайшли в інтернеті якогось редактора, скинули її, заплатили навіть гроші якісь там невеличкі. Вона відредагувала, скинула нам вірші. Не особливо те, як вони в відредагованому вигляді виглядали, нам сподобалось. Тому ми запитали, як воно, як вам враження? Настільки погано? Чи настільки воно погано? Насправді воно дійсно закінчилось тим, що ми просто почали там я навчатися, він ще чимось займатися і якось не до верстки це не дійшло. Тобто ви вдвох почали писати вірші? Так. Це почалося в школі. Ми приходили досить рано перед уроком. Я там приходив за 30 хвилин. Мені подобалося погуляти перед школою. Ви сьогодні прийшли за хвилин 25. Я гуляючи перед школою. Я часто пробував там писати якісь хоку, вірші, чи там з самого дитинства намагався щось таке робити. І в якийсь момент, я не пам'ятаю, це, напевно, був поетичний конкурс в ліцеї, і ми помітили, що кожен із нас на цей конкурс подав. Стояло на курилці. Ви ще й однокласники? Так. Так. Що подали якісь вірші. І у нас завелася розмова там за 20-30 хвилин до уроку. В класі, коли там нікого немає, про поезію, ми почали періодично читати один одному свої вірші, скидувати там. Не тобто так, безпосередньо першопричини як такої не було? Ні. От ви і почали писати? Так, воно випадково відкрилося третього року. Добре. Ви тоді склали, умовно скажімо, склали збірку, да? так. А тепер змінилось світосприйняття, погляди змінились? Щось глибинне, фундаментальне, я б не сказав, що сильно змінилося, але в цілому сприйняття. Воно змінилося, як мінімум, мова, на якій ми писали з початком війни. Тобто тоді ви писали російською, як багато людей. Так. Ми зазначаємо, що українці, вони білінгви. Латиною. Латиною? Латиною, давно грецькою, так. Чудово. Ніхто російською тут не писав. І коли, з 22-го ви перейшли на українську мову, правильно? Я перейшов, чесно сказати, після демобілізації. Я під час війни вже починав потрошку шокати, гекати, щоб мене випадково свої не пристрелили для маркування певного вночі. Для того, щоб не шукати швидко
Наскільки там важливо. Там важливо відповісти швидко і точно, а не шукати в голові 10 хвилин відповідних слова. І тому зручніше це зробити вже в спокійному стані, а не коли треба займатися іншою роботою. І відповідно українською. Відповідати там треба. Ну, я маю на увазі відповідник до російського слова придумати на українську в голові. Цей процес займає певний час, якщо ти до цього не розмовляв українською. Ну, звісно. Так. І довго тривав цей процес звикання? Звикання він досі триває. А як впливає оцей новий стан, Рома, до тебе питання, як впливає? Це ж новий стан для тебе от зараз. Відносно. Ну, мої погляди, ви спитали, чи змінилися погляди, мої погляди і стилістика, мабуть, написання якась. Так, да, я хотів запитати про ритм, можливо. Вона, ну, не про ритм, я, мабуть, скажу про якийсь сенс. Угу. Змінився він про якісь посили основні, там, лейтмотиви основні віршів загальних. Вони змінилися якраз тим, що я побував на війні, вони стали більш життєстверджувальними, наскільки б не здавалося, що вони не такі. З мене пішов якийсь декаданс. Якщо він повертається, то він все одно потім перекручується до кінця вірша і там подається якийсь життєстверджувальний. Ну ти аналізував свої зміни? Так. Висновок? Висновок все стало краще. Все стало краще набагато. Краще життя, ну, стверджувати життя, стверджувати природні правди, явища, відноситися до життя з гордо піднятою головою, навіть якщо з такими ресентиментальними стилістиками. Артем, а у тебе? Ти ж військовий волонтер, давайте я відразу скажу, хотів що... Хотів додати дещо, да. Якщо можна з приводу того, ну я спостерігаю за тим, як творчість Романа, вона змінюється, вона перетворилася на такий продуктивний, більше самокатарсис. Тобто це такий спосіб пропрацювання всього, що відбувається в житті, спосіб закріплення якихось нових думок і тому подібне. Ну, фактично, це і є той самий самоаналіз, про який я запитував. Ну, тоді нічого не змінилося. Ну, так, то я не знаю, в тебе теж нічого. Так от, з приводу військового волонтера. Можеш коротко розповісти, дуже коротко, стисло буквально, чим ти займався? Дивіться. Як все це почалося? На початку війни, ну, я просто залишився там в місті, пододавався в дуже багато різних чатів, де люди перепродавали там, щось збирали, розповсюджували, все, що було пов'язано з допомогою саме військовим. І там приблизно до 20 березня десь я просто сидів в телефоні, перекидував одних людей іншим. Тобто, зв'язував кого... людей? Так, я зв'язував між... Ну, це координація називається, звичайно. 20-го числа і з 20-го... До кінця 22-го року, ну, в мене відбулося так, що багато моїх друзів, вони військові. А людина, яка бере до рук зброю, вона може померти. Ну, відповідно, це і відбувалося. Поступово батькам, близьким цих друзів потрібна була допомога матеріальна. Ми всі разом збирали. Я вже, маючи якісь контакти свої певні, зброю перекидував саме там, в якісь великі пабліки, ще кудись. І таким чином ми могли надати якусь суттєву матеріальну допомогу батькам в моменті, бо там умовно хтось був добровольцем, хтось тільки заднім числом уже мертвий оформився в ДФТГ, ну і все тому подібне. Знову ж таки, потрібна була моральна підтримка, потрібна була там підтримка, наприклад, коли потрібно було опізнати тіло. Книжку поденечку розповісти. Так, ми там видали книгу по товаришу одному, Денис Рачинський, ви можете знайти там про нього в Вікіпедії. Там що це є, за книга? Табелі, спогади. Біографістика. Да, біографістика. Ні, насправді доволі цікаво, якщо, ну, якщо там Денис Рашинський займався громадською діяльністю. Він один, якщо правильно розумію, засновників цивільного корпусу. Так, Азов. Цивільного корпусу Азов. Цивільного корпусу Азов. Тобто є про що почитати. Був краєзнавцем, таким практиком краєзнавцем. Практикуючим, так. Да. Він до зони його інтересів, науковий інтерес була Чорнобильська зона відчуження. Якщо ти, наскільки він практикуючий, якщо порівнювати його з якимись, не знаю, давньогрецькими філософами, то одні краєзнавці історики, він, до речі, відзначався там само, де і я, то вони схожі на якогось Платона Сократа, які сидять в себе на кабінеті. В кабінетах, в кафедрах, займаються софістикою. Тобто це було його фактично, так? Так, а він був таким собі кіником, він жив по своїй філософії. Тобто йому настільки подобалося все ЧЗО, що він займався тим, що ходив нелегально, так. Він там знав буквально там
Ну, він буквально в кожному був в селі, мене він теж затягнув в цю двіжуху. Активна людина. Скоріше це закінчити. Ця книга була надрукована спочатку для своїх, потім я з товаришем, який зараз служить в 3-й ОШБ, перевидали її. Він там займався своєю справою, воював. Я її продавав, розповсюджував. Це сам видав був? Так. Ні. Розповсюджував. Чекайте, це не сам видав. А що це? Це сам видав, по суті. Та ISBN там є? Є там усі ці... А, ISBN там теж є, так. Це не сам видав, все нормально. Ну, це нормально, конечно. Написав його викладач з Драгоманова, здається. Ми його видали повторно, цю книжку. Продавали, збирали на патронатку Азову таким чином. Потім повернувся Роман, і ми вже почали більш глобально братися за ці речі, почали разом збирати більші суми, закуповувати більше усього, ремонтувати авто, возити на схід, там, приймати вже запити, ну, всі, які могли той момент прийняти, там, від знайомих, від друзів, закривати всі ці нюансики. І досі так потрошку, там, раз в півроку, раз в квартал, знаходимо ресурси і допомагаємо. Там остання наша поїздка там була буквально 4 місяці тому. Десь так. Та, завезли на раз, два, три, чотири, на 5 підрозділів, здається. На 5 підрозділів. У мене є питання впродовж цієї розмови, але перед цим давайте послухаємо ваші вірші, оскільки наша передача, в першу чергу, вона заточена під поезію. І створена для того, щоб слухати поезію. Добре. Щоб не думав, що я тільки про військове щось пишу, то займуся чимось іншим. Свобода – це зловживання критикою. Дві кулі в потилицю і пасіка Вінниччини. Найкращі ідеї прийдуть за відсидку, йдуть слідом за слідчими та свідками. Заборитися в Бузині перед Бджолами, під наглядом жиганів в марці Жигулі, головою в хижі ліси і окремо тулубом збирати мед, записувати нецензурні вірші, белетристики і трохи прози, спалюючи на ритуальному вогнищі, публікуючи Богові попелом в сторони, дратуючи молодчики в марці Жигулі. Обереги блищать на грудках борових на берегах Миколаєвої набережної, серед морд кадрових та святкових, недалеко тої річеньки з Різничкованої. Основи санації, ім'ям духмяної крові, два відпочинки в боновських робах та пришестя правди зарите в землі, старості, бідності, забутості в джолах. Татарський корінь сили бурдулаків, метушня між нічанством і шизою, передбачає ряд певних результатів, декілька фінальних кроків весною. Ліваків згеноцидять руками правих, правих уб'ють штурмовими мінтами. Ідея нації – це наявність двох Катерин – Папорчина та жертва хімречовин. Томпсон, якби шукав українську мрію, заїхав би не на забіг Харлеєв, а на нари, щоб пережити горду козацьку волю і бунти петухів, і думи зажурові наші. Це такий потік свідомості. Це не потік свідомості, це зібрання образів в певних людях, як такі архетипи типових українських діячів громадських. За який час ти зібрав ці образи? За який час я збирав чи назбирав, написав? Назбирав саме ці образи, на цей твір. Ну, це тиждень, це рік, можна це все життя. За все життя. Дивіться, тут є... Це конкретні образи чи якісь збірні, умовні? Це в конкретних людях певний мій погляд на них. Твоє бачення цих людей? Так. Ні, так. Ну, дивіться, я просто маю на увазі, що там є... Там є декілька людей, там є Гандзюк, там є Гонгадзе, там є, ну, це різні люди, але вони такі характерні чимось. Там є Щербатюк Анатолій Сміювич, і там є, Боже, збав, але Олесь Бузина. Але от, щодо перших трьох там все зрозуміло, от щодо Олеся Бузини варто, мабуть, зробити, щоб мене потім... Ремарку, щоб мене потім не відгупцювали теж на вулиці. Це саме так, як я його побачив, саме як в образі. В тому плані, що критика, якою він займався таким чином, вона корисна. Після розвалу Радянського Союзу було дуже популярним знаходити, хто викопав Азовське море і хто, ким був Ахілес і так далі. Мені деякі люди на кафедрі історії приходили розповідати. Брат того самого Ющенка приходив, мені розповідав, що християнство було в Україні в 50-му році до нашої ери і так далі. Ахілес, українець, Сократ пропонував ввести українську державною мовою в Греції чи Діоген.
Суть в тому, що... На Діогена це більше схоже, ніж... Так, ну, якщо знаходитись... Катка заважає думкам. Ну, це трошки специфічна людина приходила. І враховуючи, якщо сидіти на такій риториці, на таких розповідях, такі акції слухати, то рано чи пізно треба, щоб з'явився якийсь бузина, щоб потім він... Ні, так це природно, що бузина з'явиться. Якщо з'являється така маячня, то маячня з'являється напроти, навпаки. Так. Саме це так. Ж... Якби бузини не було, треба було б його вигадати. Ну і потім ще раз. Він би з'явився, не треба з'явився. І треба було б ще два рази його шльопнути по тилицю, але треба було, щоб він був такий. Так. Ну так, корисний. Людям треба він розуміти. Так, якби не було Іуди, то Христа б не виспали. Ну це те саме. Прибудно. Артем? Кропітка праця – це вам не анархісти, чи комуністи, чи ліберали, називається віршик. Венер і Генон в прокуреній шашличній. В одному з захолусь циганської Європи сперечається, хто більше з них Ніцше, хто продукт надлюдської природи. Донцов і Сциборський, танцюючи поруч на шестах, доводять теорію про аеродинамічність обличчя. Заради білої Європи сплять у газових камерах, дискутують, хто з них лайно, а хто коричневий. При темному освітленні Дугін та Корчинський пристрасно моляться за чорну масть Христа. При ароматизованих з ладаном свічках цілують дитя по черзі у вбиральні в вуста, наслідуючи великий приклад Платона. Марцинкевич хіхікає, як хікан, задихається. Дістає та готує цим старперам страхон. До повноліття, по поняттям вважається, можна розпаковувати тільки жіночих персон. Жанна Д'Арк руменіє від компліментів Еволи. Сібіла Алерамо за цим спостерігає і терпить. Міжвоєнний фемінізм потребує сильної волі. Тим паче, якщо Мусоліні ще не мертвий. Так, тут необхідна ремарка. Тут дуже велика ремарка, дуже довга ремарка. Давайте так. А тепер ремарка. Для цього і написана назва у цього вірша. Так, так. Це наш спільний вірш, я думаю... Роман, я прочитав, а ти тепер зробив ремарку. Я зрозумів. Називається, він нагадує, «Кропітка праця». Це вам не анархісти, комуністи чи ліберали і три крапки, тому що про них би можна було б такої інформації цікавої збирати на цілі романи у віршах з умовно правими націоналістичними фашистськими діячами. Це трошки важче. Важче набагато. Це важче. Так. Так. Що змусило тому тут, це по суті, все? Тому тут, ну, полювати. Давай я розкажу. А це бузининське висміювання. Так, це буквально сторони. Так, це буквально висміювання. Ідея з'явилася випадково, ми просто від нічого робити. В шашличній я запропонував Роману. Уяви якихось особистостей, які от з нами тут, на Воскресенці, в шашличній біля озера, сидять і... ну, ти так само гуляють що з нами. Вони там, що вони там так, забули, що б вони там робили? От що вони там робили, які б їх пороки вилізли тут. Тому що навколо нас тоді були люди, які там випивали, наприклад, набухувалися, чіплялися до там дівчат, якихось фліртували. І нам стало цікаво, а якби от загнати всіх оцих фундаментальних таких правих 20-го століття в цю шашличну, як би, які б вони пороки свої показали? От як би це виглядало? Але це саме висміювання, так, це добре висміювання. Це добре висміювання треба, більше. Треба зауважити, бо... що в нього і в мене половина книжкових полиць зайнята Фредою, Гінонами, ну, да. Бьорком. Корчинським. Корчинським, так, так. В тому числі Корчинським, як без нього. Ну і так далі. Сібіла Алерамо. Кого ще згадаю? Домінік Венер. Ви вивчаєте радикальних людей. Так. Так. Вони цікаві. Вони цікаві. Ну, бо це реакціонізм якийсь, як мінімум. Це... Канюктелі чи хто? Ну, так, да, наприклад. Ну, це таке сучасне мистецтво. Так, так. В якомусь розумінні. Вони, як мінімум, реакціоністи, і вони показують свою реакцію на якісь суспільні моменти відкрито. Іноді так, радикально, іноді навіть там, ну, це якийсь тероризм буває. Або, ну, терористичні погляди, скажімо так. Я б це порівняв би дійсно з тим, що я сказав з приводу Дениса Рачинського, що це практикуючий краєзнавець, так, це... а це практикуючі філософи. Ну, може, вони там собі філософи. А письменники і поети – це не практикуючі філософи? Якщо вони займаються терористичною практикою... А саме терористичною? Ну, не обов'язково терористичною. Це має бути людина, яка не просто пише про щось, що вона почула, вона має пережити це, як на мене.
Так. Це як з журналістикою. Повертаємось до питання переживання. А ми перед цими двома віршами ми говорили про волонтерство. І от мені цікаво, волонтерство 22-23 року – це те ж саме, що зараз відбувається? Чи... Для мене точно ні. В мене дуже гнучкий був досвід, насправді. Там від сидіння вдома в телефоні до поїздок там на схід. Ну, він був дуже гнучкий, і це мені, типу, дало зрозуміти, що з точки зору, коли я займаюся цим якось так індивідуально, своїм підходом, то він може змінюватися від того, як у мене протікає життя. Але я маю на увазі саме відчуття, як люди допомагають фронтові. Ваші стало збирати. Набагато важче стало збирати. Довше збирати. Але це можна пояснити об'єктивно, що в людей просто нема грошей вже? Чи це не так? Статистику якусь конкретну я не вів. Ми просто перейшли до того, що у нас є там люди, які можуть собі дозволити закрити там пів якогось збору. До або компанії, які закривають там повністю весь збір там в IT-сфері, ще в якихось сферах. І ну, ми перестали там звертатися з якимись потребами, з якимись запитами до масових зборів. Угу. Так, відійшли від цього, там завели просто знайомства корисні. А які галузі українські більше, принаймні на вашому досвіді, більше допомагають армії? От ти згадав IT-шників. IT. Але так само, як можна виділити якусь галузь, я б сказав, що от саме в масових зборах, то всі галузі. Ну, то зрозуміло. Тут питання ж було конкретно, ти відповів. Так айтівці, зазвичай це айтівці. А які, скажімо, перепони, якісь виклики? Я з особистого досвіду знаю, що викликів, особливо у 22-му році, ну, просто нереальна кількість була. Це через бюрократію, через об'єктивні причини. Цікаво послухати. Перепони... Зараз нічого не змінилося з бюрократією, воно стало ще більше. Перепони – це, звісно, оформитись офіційно як волонтер, цього я не робив. Це складно? Ну, як складно? Можна згадати історію. Ми намагалися оформити один з рахунків персональних, що є, тобто карток, яка є на фізичній персоні, намагалися оформити як волонтерську. Як волонтерський рахунок, який буде використовуватися суто для зборів і для закупівель. Це закінчилось тим, що прийшов Артем в урядову установу, де йому сказали, що не існує форми, з якою йому треба писати. Так, нової форми немає. А поправа постарій не приймає. Шукайте її там, де ви знайшли стару. Це було 23-му, так? 23-му році. Це було в 23-му році. І я так розумію, що це не поодинокий випадок, не тільки в цьому питанні. Так, ми в якийсь момент зрозуміли, що треба це доводити або до повноцінної благодійної організації зі своїм юристом, зі своїм бухгалтером. Ну, ми не настільки досвідчені в цьому питанні, тому ми перейшли на те, що маємо хороших знайомих, які... Так, які закуплять, якщо потрібно самі, через свої картки. Хтось з літературного, письменницького, поетичного світу докладав зусилля, допомагав вам? Або, може, ви знаєте випадки, коли вони збирали кошти? Я, наприклад, знаю. Я, наприклад, знаю, що є у нас така поетеса Анга Зелена, вона постійно робить заходи, і от на тому тижні, здається, поза тому тижні, коли кава була, вони мені сказали, що у них був серія заходів поетичних, де вони назбирали аж 70 тисяч гривень. Думаю, що це непогана сума для поезії. Так, велика хвала і шана, але єдині поети-літератори, які збирали і допомагали, яких ми знаємо, ось один мій знайомий. Ми билися в тусовку, коли декілька місяців назад я перший раз прийшов, тому я не можу сказати, серед того, що я бачив, вже після того, як я прийшов перший раз, так, от є збори, Ангозелена і так далі. Добре, файно, але айтішник 70 тисяч може просто зараз там витягти з кишені, покласти просто. Так. Це зрозуміло. Ну, це пацанам на каву тримайте. Так, це зрозуміло. Плани. Давайте так, перед планами почнемо. Ти влився в, можна сказати, ви. Можна. Ви влилися в тусовку. Які заходи ви вже відвідували? Які сподобались найбільше? Мені сподобалася дійсно концепція вишневих читань. Саме ось той момент, де можна... Давай скажемо, що це Роман Кухарук, я вже говорив останні дві, здається, передачі про його заход, про його захід, і він цікавий чим? Тим, що там збираються геть різноманітні люди,
які хто професійно займається літературою, хто аматорськи займається літературою. І вони не просто діляться своїми творчими набутками, але діляться зв'язками, що корисно. Отже. Я не хотів казати про зв'язки. Зв'язки для мене другорядна річ. Я хотів сказати про обговорення тієї творчості. Тобто на інших поетичних вечорах я не зустрічав моментів, коли виступає людина з віршем, і потім цей вірш обговорюється. Тобто кожен там по черзі дає певну свою коментар, рецензія коротку. Може щось підказує, щось хороше, щось гірше. Ну, а ти побачив якісь... Не хочу сказати недоліки, але те, що хотілося покращити в подібних зустрічах. Покращити важко сказати. Цікавіше, можливо, зробити. З однієї сторони, здається, що це досить непопулярний захід. Ти приходиш мало людей, ну, те, що я бачив. Ну, небагато людей. Так, але з іншої сторони, можливо, це і не краще, тому що в малій кількості людей простіше всіх поково опитати, по суті, що вони думають з приводу того чи іншого вірша, і можна дати плюс-мінус розкриту відповідь, а не коротко сказати, сподобалось чи ні. Якби було б там людей 20, це було б набагато важче, це б зайняло б півдня. Ну, суто через кількість людей. Тому що, в принципі, приходять на подібні зустрічі люди, які зацікавлені в тому, розуміються в тому. Так. Якби, ну, можливо, можливо. А, пане Романе, ось вам свіжа критика. Ну що, перейдемо до віршів. Я пропоную, оскільки ми вже почали говорити про поетичні заходи, згадали Романа Кухарука з вишневими зустрічами, то варто, напевно, прочитати по віршу і продовжити нашу співбесіду. Оскільки нас небагато, насправді, часу залишилось. Так. Хотів іншого зачитати, але вже якщо зайшло за питання того, які мені поетичні вечори не сподобалися чи ні, то доведеться це і читати. Така рецензія на тримісячне знаходження в цій поетичній тусовці. Поети кияни збилися кубками та грають в голландський штурвал. Один одного картонними кубками пестять в долоні, щоб помручав. Таланти Олімпові в підвалі бару висипають свій урожай. Знов просять закинути гривню на банк, купити білет на трамвай. Там успішність у взаємній підписці, там давляться зеленим змієм, там демне зграбство в кислотній психіці з нещасливим її носієм. Пороблять приватні закриті канали, допоки краса ще вмирає. Викладатимуть ньюци разом з віршами в надії, що хтось прочитає. Тускова лірика, їй це пасує, фанати косять під Мерина. Лиш тільки їй не кажіть, що існує в каналах пошуку медіа. Лекції з того, но відоси спокоїв у червоно-чорному боді. Я маю підозру, що це прогрів Гоїв, щоб вдав Вотіто на онлік. Волохатимуть з цими збіговиськами, волатиму по м'яким стінам, схожими асиметричними моськами в хлівах, загонах та руїнах. Але все саме так, як і має бути, я нічого не маю проти. Не шукайте муху, щоб слона роздути з моїх несмішних анекдотів. Нічого нового. Бога під сонцем немає, вічне повернення вінчиків. Людство по пам'яті тільки і знає всіх комерційних геніїв. Як не було фрагментарного мислення, раніше не було тіктоку. Романи жерло карманно начитані, в газетах по одному слову. Мопасани, Дюма і Бальзак та інші вдруг ходили з серіалами. Рвали розділи на сюжетному твісті, думаючи гонорарами. Саме винні в занепалих рукописах змагалися лаконізмами. Тепер же журіться в мемах і дописах сусідів лапу з видавництвами. Як і нове, як і збірки Гвевкості, бідне сумнівне ком'юніті, мімікрує під успішних пихатістю, під Монтекі і Капулеті, і нетрагічністю, а стилем пафосу, наче живуть вони в Вероні, а не виправилися з панельки подолу, душити за свої злигодні побутовості немитого посуду, посередні пристрасні сльози, галюциногенний юний досвід і секс в екзотичних позах. Скільки вам було, як вперше дізналось, що бути поетом соромно? Що в голові взагалі має статися, щоб ним назватися голосно? Таких не випустять за кордон ніколи і класти на ковідчу війну. На хіба німцю цей безталанний йоуб з доступом до свого твіттеру? Буддистські гуру безробітних чакр та карм, філософії вовчих цитат, кучерявлених слів водянистих балат прямісінько із жовтих палат. Фух. Відстріляв буквально. Відстріляв? Розстріляв. Розстріляв. Артем. Так, секунду. Тікай і не шукай виходу, його давно немає. Ми винні в кожній смерті, в кожному житті. У цьому вимірі наш прототип так само помирає. Шукає сенс, купує непотрібні речі, тоне у смітті. Нехай лягає на плечі важким крестом, жодна з відомих сонат не здатна це відобразити. Мучеництво, многі літа, доля – це канон. Безобразність кожного разу,
ті ж самі прототипи. Нехай слово свинцеве під золотим дощем, ніяка постеронія, ніяка можлива метафора, поки міста руйнуються, згорають вщент, таким ось пишеться чергова епітафія. Мої спроби, вдалі досягнення, це рудимент, черговий пережиток можливого успіху, кимось колись вже прожитий момент, чиясь поява після мого останнього подиху. Вони усі зі мною, на пам'ять вивчена дорога. Наша музика, гучний звук, придушена тривога. В старому ДК, в нових 2000-х, на постумент, зриваючи горло, кричав мікрофон, знайомий поет. Я, слухаючи вас, звернув увагу на годину, на годинник і на час. І хочу сказати, що дуже цікаво з вами спілкуватись. Я впевнений, що у вас є стільки ще деталей, про які хочеться послухати. Але, на жаль, час завершується. Я хочу сказати всім нашим слухачам і глядачам, оскільки вони вже сьогодні не один раз слухали про поетичні заходи, першу каву і моді, ми говорили і в моїх передачах, а сьогодні говорили про вишневі зустрічі, приходьте туди, купляйте твори наших поетів і письменників, ще раз нагадаю, живих бажано, тому що, ну, мертвим ваша увага або більше ваші гроші просто не потрібні. Хотілося б додати, у нас скоро, дуже надіюся, що скоро, бо вже це готово і готується до друку, вийде спільна збірка віршів, яка називається «Попіл». Чудово, я ж запитував, які ваші плани? Хочу на тему іншу, так. Я наостанок хотів додати, що цей крайній вірш, він теж був такою собі бузініанською критикою. Дійсно, приходьте на зустрічі ці, і вишневі, і невишневі. На всі. Цікавтеся і так далі. І ті, хто роблять, кого я висміював тут, але ті, які займаються поезією, організацією цих творчих заходів, це не означає, що вам треба припинити це робити. Так, можливо, є якісь недоліки, можливо, я щось висміяв, але не припиняти цього робити. Критика, добре, що воно є. Потрібно, мені здається. Ну, так що ти правильно все робиш, а вам, шановні слухачі і глядачі, хочу сказати, що у нас сьогодні з нами був Роман Красюк, Артем Бондар. Лишайте, будь ласка, свої коментарі в Ютубі на сторінці «Київ.ФМ», «Радіо Київ.ФМ», передача «Поезія Київ.Міста». Дякую. Дякую. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київ.Міста». На Київ 98 FM.